Перечення Аліна, та фронтом він за скульптура. Чи не дивно є вінова, чи чинення інстейна? Йо, нумай, нумай, нумай путі йде, а мабут кліпи свиніне. Те розсім ми, цим іде то, йо, перетіне, нумай то. Сперка інка арій рост, сен тарчем кліпа каряв фост, кентрум віс, чел фірежіт, каря кудрак, но і нам юбіт. Йо, нумай, нумай, нумай кутіне, а мабут кліпи сеніне, те рост сен бін, сен біде тот, йо, Йо, перетіне, но май пот. Yeah!